Одно, що видержало, то криша. А то все лягло. Это два прильота у вас, один сюда? Да, один сюда. Один это. А вы в доме были? В Ромянке. Ну, я понимаю, что наверняка сильно испугались, да? Не спили. Я потом мгновенно, один тикет вот, и раз, два, три, и второй сразу. Сарай, вікна, ну, повністю всю покрівлю будівлі. І у зв'язку з тим, що, по-перше, що то, що небезпечно, тому що тут раніше вже були обстріли, але за будинок їм небезпечно жити. І по-друге, в таких умовах вже люди не можуть мешкати, тому за підтримки нашої адміністрації і нашого керівництва винайшли житло, і де у людей буде триразове питання, харчування, гаряча вода. Ну, не будемо розказувати, де вони знаходяться, але умови набагато ліпші, ніж ті, в яких вони зараз знаходяться. Вони спакували всі свої речі, ми зараз все загрузимо в наш автомобіль і на автомобілі доставимо до місця їхнього мешкання. Скільки вони там будуть мешкати, це вже по їхньому бажанню. Якщо вони винайдуть своє житло там десь інше, чи захочуть переїхати, вони сповістять, якщо їм буде потрібна допомога, хоч вони і в Запоріжжі, але в Запоріжжі будуть знаходитися, вони продовжують бути мешканцями нашої Степногірської громади.